Ми вітання усім, хто з нами. Робочий день добігає кінця, яким видався інформаційний вівторок. Вже за мить. Хазяйнуй, бо маєш право. Життя територіальних громад після об'єднання. У районі Калинівки продовжують знаходити боєприпаси. Нацрада заблокувала роботу декількох радіостанцій. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення заблокувала роботу низки радіостанцій. Йдеться про Ретро-ФМ, Авторадіо, Радіо Енерджі та Радіо Некст. Підставою для відмови в отриманні ліцензії стала непрозора структура власності та несвоєчасне подання документів. У Національній раді рішення називають безпрецедентним і зазначають, ставлення буде однаковим до всіх ліцензіатів, які ховають документи і не показують своїх бенефіціарів. А у Вінниці знову перенесли засідання суду щодо позову громадської активістки Ірини Баранович про наклеп у привласненні грошей, які міська влада виділила на лікування онкохворої дівчинки. Підтримати Ірину на судове засідання прийшли її друзі та колеги. Перед будівлею Вінницького міського суду розгорнули плакати, розвішали фото з роздрукованих фейсбук-дописів Ольги Гандурської та публічно звинуватила позивачку у привласненні коштів міського бюджету, призначених для лікування онкохворої дитини. У ході засідання з'ясували, що відповідач не отримала ухвали про відкриття провадження, і саме на цій підставі суд оголосив перерву, аби Ольга Гандурська мала можливість подати свої заперечення. Нами були подані докази на спростування недостовірної інформації. Так як це попереднє судове засідання, то ми справу по суті не слухали і будемо слухати тільки після призначення її до розгляду вже в загальному порядку. Нагадаємо, громадська активістка Ірина Баранович вимагає встановити справедливість і стягнути 10 тисяч гривень з Ольги Гандурської, яка у Фейсбуці звинуватила її у привласненні 18 тисяч гривень, що виділила на лікування онкохворої дівчинки міська рада. Натомість адвокат відповідачки посилається на чинне законодавство, переконуючи, що відповідальність за інформацію, опубліковану в мережі, несе власник доменної адреси сайту. У даному випадку власник Фейсбуку Марк Цукерберг. Засідання у справі перенесли на 27 жовтня. Децентралізація в дії. Утеплені садочки та школи, сучасне вуличне освітлення, заасфальтовані вулиці. І це ще не все, чим можуть похизуватися мешканці Якушинецької об'єднаної територіальної громади. Завдяки децентралізації сільські ради отримали більше грошей в свої бюджети, відповідно і можливості зробити щось корисне та потрібне для людей. На що витрачають кошти в Якушинецькій територіальній громаді? Дивіться у наступному матеріалі. Ще з радянських часів цей ставок у Якушинцях перебував в оренді. Тут розводили рибу, тож вільно користуватися водоймою люди не могли. Така ж ситуація з двома ставками поряд. У 2002 році перший і третій поряд ставок передали в оренду. Жителі Якушинець звернулись до сільської ради із проханням передати ставок у власність громади. На сесії сільради прийняли рішення не продовжувати термін оренди. Ну, зараз люди всі ловлять рибу. Всі задоволені. Рибу ловити можна. О, і дозволяють старикам, дітям, пенсіонерам. О. Зловись, не зловись, то не твоє. Зараз за водоймою доглядає громада. Запустила в озеро рибу. Поряд для жителів села місцевий мешканець облаштував дитячий майданчик. І це лише маленький приклад того, як сильна територіальна громада, об'єднавшись, може діяти у власних інтересах. Проте так було не завжди. У 2016 році увійти в Якушинецьку об'єднану територіальну громаду хотіли не всі. Люди, які раніше не розуміли, що таке об'єднання, для чого воно потрібно, ми проводили певну роботу, їздили по тих населених пунктах, які на сьогоднішній день до нас приєдналися, включаючи Ксаверівську сільську раду, яка приєднала два населених пункти – Лисогора і Ксаверівка, і Майданська сільська рада. Сьогодні до Якушинецької об'єднаної територіальної громади входить 7 населених пунктів. У сільській раді кажуть, завдяки децентралізації бюджет зріс у 10 разів. Зараз це більше 20 мільйонів гривень. Ці гроші витрачають на потреби людей. Ми бачимо сьогодні чудові вулиці, чудове асфальтування. Далі ми проїдемо, ми побачимо ті тротуарні дорожки, які зроблені по центральних вулицях, ми побачимо освітлення. Окрім цього, для людей працює амбулаторія, 5 фельдшерських пунктів, ремонтуються та утеплюються школи і садочки, облаштовуються дитячі майданчики. Зупинятися на цьому у сільській раді не збираються. У планах навести лад у приєднаних населених пунктах. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». У Вінниці з'явиться ще одна котельня на твердому паливі. Одностроєм тверде ні. Вінницькі школярі шукають своє «я» в одязі. Бізі-борд за методикою Монте-Сорі. Як розумна іграшка допомагає дітям?
Процес навчання не привід одягатися нудно і непривабливо. Вінницькі школярі прагнуть бути в тренді, не порушуючи при цьому шкільних правил. Свій гардероб діти добирають так, аби підкреслити свою індивідуальність. А для вигулювання улюблених речей, наприклад, в школі, номер 3 затвердили спеціальні дні високої моди. Мода на шкільну форму, як і іншого одягу, перемінлива. Синя або коричнева, шерстяна сукня, чорний, а на свята – білий фартух. В радянські часи цей комплект старшокласниць вважався стильним дрес-кодом. Сьогодні він – музейний експонат. З такою щирістю і з умілінням, російською мовою сказано, дивиться на цю форму і згадує своє дитинство через те, що дуже значна частина нашого населення її пам'ятають, її носили, і вона для них була як рідна. І деякі, наприклад, її згадують як зручну і дуже комфортну. За шкільною формою можна легко визначити і роки. Наприклад, 90-ті з жахом згадує директорка школи Надія Лепко. Школярі вдягались в мальвіни, банани, спідниці-резинки, светери бос та дольчики. Це було страшне. Це була, ну, я вам скажу, недобита армія Врангеля. От вони були схожі на них. Хто ходив в спортивній костюмі, хто ходив, ну, будь в чому, в джинсах. У численних дискусіях з батьками та учнями знайшли компроміс – одягати дітей стримано та наблизитися до класичного стилю. І от вже 2 десятиліття в школі панує діловий стиль. І без одностроїв. Єдина умова – темно-синій або чорний жакет, брюки, спідничка чи сарафан. Ну, хороший, красивий. От я б з ним завжди б ходила, кожен день. Це школа, це не садочок, тут є форма, треба вдівати. А в садочку там вдій футболку, штани і все. Круто. Для Ірини Король шкільний дрес-код не проблема. Навпаки, можливість продемонструвати смак. Потрібно виглядати, це, по-перше, стильно, щоб ходити у школу. Ніхто не змушує нас носити білу блузу, ніхто не змушує нас ходити в тому самому піджаку. Тобто ми можемо купляти собі так само жилет. Нас потрібно, щоб був просто у школі офіційно діловий стиль. За законом України про освіту, учні мають дотримуватися правил внутрішнього розпорядку і статуту навчального закладу. Тож бути в формі чи ні, визначають в школі. Шкільна форма – це завжди модно, це класика. Ну, я думаю, це і для батьків, і приємно, і посильно фінансово. І я думаю, в принципі, ми якби підтримуємо такий зразок для діток. Для вигулювання улюблених речей в 3-й школі оголосили спеціальні розвантажувальні дні. В останню п'ятницю місяця учням дозволяють влаштовувати День високої моди. Ірина Кошт, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». «Укрзалізниця» призначила новий швидкісний потяг через Вінницю. У свою першу подорож «Інтерсіті» вирушить зі столиці ввечері 3 листопада та попрямують до Тернополя. На маршруті потяга 7 зупинок, в тому числі і у Вінниці. Курсуватиме «Інтерсіті» щоденно, окрім понеділка. А з 10 грудня «Укрзалізниця» запровадить ще один новий маршрут – Одеса-Перемишль. Вінничани побачили допрем'єрний показ фільму «Висота». Його зняли у Вінниці. Фільм про героїзм звичайних людей, які не заради піару, а щиро допомагають бійцям АТО. Наше місто – одне з 6 в Україні, де знімали стрічки про бійців та волонтерів. Загалом до альманаху «Слава Україні! Героям слава!» увійшли 6 реальних історій. Це роботи учасників Союзу молодих кінематографістів України. На головні ролі запросили звичайних людей. Про свої враження від стрічки діляться Ірина Дідух та Ірина Курш. Сергій – донецький сирота, бунтар та бошкетник. Інтернат, в якому виховувався, знищила війна. Хлопчина тікає до Вінниці у пошуках кращої долі. Так розвиваються події стрічки «Висота». В основі сюжету – реальна історія дружби біженця з юною волонтеркою. Роль безпритульника Сергія зіграв 11-річний вінничанин Федір Жданов. Этот проект был не столько для взрослых создан, хотя мораль очень глубокая, сколько для детей. Дети, в принципе, что из интернатов, что мы, в принципе, мы одни и те же. Дети, которые стоят возле рынка, возле каких-то магазинов продуктовых, оборванные, еще что-то, им тоже нужно помогать, им нужно... Не то, что физически, не то, что вещественно, им нужно хотя бы морально помочь. Им очень сложно в этом мире выжить и
продолжать как бы мыслить нормально, потому что они себя чувствуют какими-то отбросами. Висота – це частина всеукраїнського кінопроекту «Слава Україні! Героям слава». До нього ввійшли ще 5 короткометражних фільмів. Їх знімали на вулицях Львова, Тернополя, Хмельницького, Рівного. Вінницька стрічка про відчайдухів волонтерів. Вінниця дуже популярна в Україні сила і потужності волонтерських організацій. Луїза Малованова зіграла саму себе. В реальному житті вінничанка займається фейс-артом. І все, що заробляє, віддає захисникам ВАТО. У фільмі волонтерка розмальовує гільзи від снарядів, що приносить їй колишній боєць. Лично мені було доволі тяжело той момент, коли Юрій Тира розповідав свої історії, які він також знав з АТО. Гроші для зйомок висоти збирали усім миром. Доклалися меценати, міська рада, волонтери. Такий грандіозний масштабний проєкт всеукраїнський дуже потрібний. Чому? Тому що саме ось такими проєктами ми і втілюємо в життя оте національно-патріотичне виховання, про яке ми сьогодні багато говоримо. І я впевнена, що цей фільм мають передивитися і наші школярі, і наші студенти. На допрем'єрний показ у Вінниці прийшли волонтери, лікарі, військові та школярі. Дуже подобався фільм, будемо його ще дивитися. Це ж подло. Я не бачу сенсу вбивати дитину за те, що він забрав гроші. Всеукраїнську прем'єру проєкту «Слава Україні! Героям слава» запланували на початок грудня. Ірина Дідух, Ірина Корж, новини, телеканал «Віта». У районі Калинівки продовжують знаходити боєприпаси. На сьогодні надзвичайники виявили та вилучили майже 3 тисячі вибухонебезпечних предметів. 70 чоловік та 30 одиниць техніки зведеного піротехнічного загону Державної служби надзвичайних ситуацій очищають місцевість від вибухонебезпечних предметів у 2-кілометровій зоні навколо арсеналу. На наявність вибухонебезпечних предметів уже обстежили майже 30 тисяч гектарів території. На Вінниччині 255 тисячам пенсіонерів підвищили пенсії. Наразі завершується видача доплат до старих розмірів, так і збільшених пенсій. Кожен пенсіонер отримує повідомлення, в якому вказана інформація про розмір підвищення та його індивідуальний коефіцієнт. Загалом в області майже 460 тисяч пенсіонерів, розмір пенсій яких обраховується відповідно до стажу і заробітної плати. На сьогодні вже 255 тисяч пенсіонерів отримали підвищення, розмір якого більше 140 гривень. Додатково на ці цілі виділено 165 мільйонів гривень. У Вінниці з'явиться ще одна сучасна котельня, яка працюватиме на альтернативному виді палива. Її збудують на вулиці Сергія Зулінського. Обладнання котельні буде пристосованим для роботи на твердому паливі, а саме на трісці. Подібна котельня, де знайшли альтернативу дорогому газу, у Вінниці вже є. Вона працює в Тяжилові. Нова котельня, згідно з тендерною документацією, має обійтись у 30,5 мільйонів гривень. Будівництво фінансуватиме безпосередньо Вінниця Міськтеплоенерго. За попереднім планом розпочати спорудження котельні мають у лютому 2018 року і завершити до кінця літа. З наступного року вінничани мають обрати собі сімейного лікаря, терапевта, педіатра та підписати з ним угоду на медичне обслуговування. Це може бути лікар, який працює в поліклініці, амбулаторії, приватній лікарні або має власну практику. Причому обрати лікаря людина може незалежно від місця своєї прописки. А лікар не має права відмовити вам у підписанні угоди. Винятком є лише випадки, коли він вже має більше як 2000 пацієнтів. Верховна Рада ухвалила урядовий законопроект щодо медичної реформи, яка стартує вже з наступного року. Вона передбачає запровадження нової моделі фінансування системи охорони здоров'я, перехід від фінансування медзакладів згідно кошторису до оплати державою фактично наданої медичної допомоги конкретній людині. Перешкод немає. Пальці в розетку, ключі в замок. Дві вінничанки у декретній відпустці виготовляють бізі-борди. Стенди, на яких надійно закріплені усілякі кнопки, вимикачі, гачки та інші предмети, які в повсякденному житті дітям чіпати заборонено. Головне – навчити малечу самостійності, розвити моторику та сенсорику. Як працює розумна дошка, знає Оксана Святенко.
Ваня Захаренков – маленький експериментатор. Він і наштовхнув маму та її подругу на ідею робити бізіборди. Саме Ваня протестував перший екземпляр. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, де які ще? Один, два, три, чотири. Бізіборди – це іграшки, що розвивають дрібну моторику рук. А це, в свою чергу, сприяє гармонійному розвитку дитини. Є таке поняття, як інтелект на кінчиках пальців. Якщо дитина трогає мелкі якісь предмети в самому ранньому дитинстві, стимулируються ті області мозку, які відповідають за річ, за координацію рухів і за взагалі общее розвиття дитини. Ми англійський добре вже вчимо, він добре дуже вважає там, до 60. В 4 роки почав читати. Так, по чуть-чуть, звісно, по слогам. На яскравій дошці – дзвіночки, телефонні диски, замки, ключі. Дитина може відчиняти та зачиняти двері, вмикати, вимикати світло, робити все, що в реальному житті дорослі зазвичай не дозволяють. Тим самим, граючись, готуватись до дорослого життя. Лабіринт готовить руку к письму. Дитина має вести по лабіринту. Тобто він буде силу прикладати, вона не буде двигатися. Тобто він має ровненько вести по лабіринту. І загоріться в кінці лампочка, що «Да, ти молодець, ти дійшов до кінця». Також іграшки розвивають фантазію та уяву. Ребенок впоследствии може сам придумувати якісь ігри. Тобто він може кого-то приглашати, хтось може заходити в двері, звенять дзвінок, він буде відкривати. Ой, здравствуйте, це ви, почтальон Печкін? Принес посилку для вашого мальчика или что-то еще. То есть здесь полет фантазии огромный. Покажи, внутри что-то есть? Есть миньон. Какому миньону мы сегодня дадим банан? Кто заслужил? Все поели банан чуть-чуть? Для більш дорослих дітей – інші забавки. Для дівчаток – ляльковий будиночок, для хлопчиків – гараж. Це, вроді би, як бізіборд, тому що тут і кнопки зажигаються, і замочки теж є, і відкриваються, і закриваються. І в той же час це для дитина вже така більш взросла дитина, вже гра, що він тут машинки чинить, тут він машинки моє, тут він їх паркує на ніч. Тут багато місць, що я можу тут машинки. Результат розумних ігор родина Вані оцінила швидко. Мама жартує, він хазяйновитий і в дорослому житті не пропаде. Наш малыш, ты все время контролирует папу. Ты машину помыл, ты ее поставил в гараж, ты гараж хорошо закрыл, ключи не забыл, не потерял, проверили, ключи есть. И он там что-то прячет, закрывает на замок, он там ключи свои отвязал, привязал сюда брелочек, который сам сделал, ключи с собой носишь, у него вот как папа. Наразі молоді матусі працюють над новою розробкою – портативним бізібордом. Виглядатиме він як звичайний кубик. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». З 25 жовтня рух тролейбусів за маршрутами номер 2, 6, 8, 9, 13 зміниться. На Київській перекладають водогін, і тролейбуси не зможуть розвертатися на кінцевій зупинці «Меморіал визволення». Відтак їздитимуть далі. Кінцевою стане зупинка «Вінницький підшипниковий завод». Відповідно, зміниться і розклад руху тролейбусів. Таким був 297-й день року. Нагадую, актуальні і найсвіжіші новини міста завжди на нашому сайті. Адресу зараз видно на екрані. Заходьте і дивіться. А у мене на цю мить все. Дякую, що з нами.